вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити, інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. 3 мільярди гривень потрібно, аби відновити каналізаційний колектор. В міському бюджеті таких грошей немає. Ставлення миколаївців до безпритульних тварин з'ясовував соціолог Олександр Ухмановський. Перше за 128 років в Миколаєві перевидали книгу громадського діяча Григорія Ге. У Миколаєві сталася пожежа у багатоповерхівці. Вогонь охопив квартиру на другому поверсі. У приміщенні загорівся холодильник. Ймовірна причина пожежі – закорочення. На місце події прибули співробітники газової служби, правоохоронці та рятувальники. Після приїзду побачили, що з вікон другого поверху йде дим. Автомобілі встановили на вододжерело і двома відділками подали ствол з вікна та з під'їзду на гасіння пожежі. І в результаті також відбулася евакуація населення. Евакуйовано 3 людини. Рятувальники загасили пожежу. Мешканці квартири отримали невідкладну допомогу. Історія зі стрільбою на Миколаївському міжміському автовокзалі отримала своє продовження. Прес-служба Нацгвардії України повідомила, що обидва чоловіки не служать у їх частинах. Офіційно повідомляємо, що жоден з затриманих Національною поліцією громадян на автовокзалі Миколаєва не служить у жодній частині Національної гвардії України, йдеться повідомлені прес-служби Нацгвардії. Нагадаємо, що вчора на міжміському автовокзалі посварились двоє чоловіків. Дійшло до стрілянини. Все відбувалось біля платформ та кафе. На місце стрільби прибули патрульні. Директор автовокзалу надав прикмети чоловіків патрульним. І на одній з платформ вокзалу ці двоє були виявлені, їм була проведена поверхнева перевірка. В ході поверхневої перевірки були виявлені предмет, схожий на пістолет, та предмет, схожий на ніж. Чоловіків було затримано, ними виявилися 24-річний та 22-річний мешканці інших областей. Обидва затриманих перебувають в Інгульському райвідділі поліції. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві шукають гроші на ремонт каналізаційних мереж та водогонів. Керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» просить їх у міської влади. Вже місяць Миколі заважає неприємний запах, та існують проблеми з каналізацією в домі. Я ж кажу, запах от це от. Я ж кажу, запах цей транспорт, а ті люди, у яких вікна сюди виходять, це ж постійний пил, постійний шум. Тобто раніше люди могли спати з відкритими вікнами, зараз доводиться зачиняти у будь-якому випадку. Також люди скаржаться, що тепер через їх вулицю їздять великогабаритні вантажні автомобілі. На цій вулиці, на нашій. По цій вулиці, по нашій, вони пустили фури. Вони перекрили ось тут рух та пустили по нашій вулиці. Коли фури їдуть, уявляєте собі, що таке фура і скільки вона важить. Вони одна за іншою. Зараз аварія на перетині вулиць Кузнецька та суднобудівельників майже ліквідована. Ведуться завершальні ремонтні роботи. Втім, залишається багато проблемних ділянок. Загалом місту треба відремонтувати 33 кілометри каналізаційних мереж та 93 кілометри водогонів. Вони знаходяться в аварійному стані. Мережі міста Миколаєва прокладені в 60-х, 70-х, 80-х роках минулого століття. Свій ресурс вони вже вичерпали. І на сьогодні ми вже маємо те, що вони руйнуються, і їх відновлення потребує негайних дій, які вже потрібно фінансувати сьогодні. 3 мільярди 26 мільйонів гривень загалом необхідно Миколаївводоканалу, аби провести капітальний ремонт всіх проблемних ділянок. Поки підприємству можуть виділити кілька мільйонів на термінові роботи, але коли це станеться – невідомо. На даний час вирішується питання щодо обсягу цього фінансування, можливого в цьому році, і порядку перерахунку на перерахунку коштів Миколаївводоканалу для того, щоб вони могли провести аварійні роботи. І поки гроші з бюджету не надійшли, водоканал ліквідує аварії власним коштом. Наталя Забазнова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.
В мережі інтернету оприлюднили результати досліджень громадської думки, говорить Миколаїв, бродячі тварини. Здебільшого респондентів опитували відносно бродячих собак та проблем, пов'язаних з ними. Що показав зріз громадської думки – дивіться далі. Опитування ініціював соціолог Олександр Охмановський. З респондентами працювали у форматі особистого інтерв'ю в період з 15 по 30 жовтня 2017-го. Анкети заповнили 400 миколаївців віком від 18 років. В результаті опитування стало відомо – 94% миколаївців вважають, що в місті існує проблема із бродячими бездомними тваринами. Основна, понад 84% людей сказали, що це агресивні собаки. В свою чергу всі інші проблеми – шум ночами, там різне сміття в баках – це немає таких серйозних якихось показників. Одне з питань, кого респонденти вважають винним у наявності бродячих тварин. 51% відповіли, що це влада, 40% звинуватило власників тварин і 6% – людей, які їх підгодовують. І основне питання – методи боротьби з бродячими тваринами. Серед них перший – відловити всіх тварин та помістити до притулку, де вони житимуть за рахунок міського бюджету без повернення на вулицю. Другий – собаку ловлять, тримають у комунальному підприємстві, шукають йому господаря і, якщо не знаходять, то безболісно присипляють. І третій – вилов, стерилізація та повернення на вулицю. При всьому звинуваченні міста в жорстокості, в притулок. До притулку голосують 55,8% миколаївців. Забрати, шукати господарів, приспати. Якщо не знайти нового власника – 28,3% респондентів. Та ВСВ – 14,5%. Тобто, якщо ми кажемо про висновки, то висновок однозначний. Люди хочуть, щоб тварин не було на вулицях міста по різним причинам абсолютно. Нагадаємо, що презентація соціологічного дослідження мала відбутись 10 травня у Малій залі засідань. Але через конфлікт між депутатом міськради В'ячеславом Апанасенком та соціологом Олександром Ухмановським останній відмовився від презентації досліджень. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Малій залі одразу після обговорення проблеми бродячих тварин мала відбутись презентація соціологічного дослідження відносно цієї ж теми. Її ініціював соціолог Олександр Ухмановський, але захід не відбувся. Чому? Дивіться далі. Противники евтаназії тварин та їх опоненти ще не встигли розійтись, як Олександр Ухмановський заявив, що нібито депутат міської ради В'ячеслав Апанасенко в приймальні міського голови схопив його за руку та почав ображати. Тому подальшого сенсу в презентації соцопитування за таких обставин соціолог не бачить, повідомив Олександр Ухмановський представникам ЗМІ вже у коридорі. Я шаную всі релігії і терпіти не можу антисемітизму. З урахуванням того, що вчора був День перемоги радянського народу, України і всіх інших над нацизмом. А тепер, на слідуючий день, депутат від Самопомічі Апанасенко кричить мені про євреїв. Відмінно. Вчора він, мабуть, клав квіти до ольшанців, а сьогодні бореться з євреями. Відмінно. Він провокатор. Все врет нагло. А я його попросив просто... Він все нагло бреше. А я його попросив просто більше не писати про мене. Скажімо так, дурниці, які він пише у Фейсбук, образи. Раптом що у мене є докази, подібні вислови відповідні і все. А він одразу ж схопив мене за руку та почав кричати «Поліція, поліція!». У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували перевидання праці миколаївського громадського діяча 19 століття Григорія Г. Це перший нарис про історію нашого міста. Презентацію книги Григорія Г. поділили на дві частини. В холі бібліотеки книгу можна було потримати в руках, погортати і навіть придбати. Це перше перевидання книги Григорія Миколаєвича «Історичний нарис столітнього існування Миколаєва при гирлі Інгулу» за 128 років. Перевидано працю українською мовою. Текст адаптовано для сучасного читача. Розраховано на пересічного читача, який не має базової історичної підготовки. Справа в тім, що текст оригіналу, який був виданий до 1890 року, тобто дня святкування 100-річного юбілею місту, був виконаний в бюрократичному стилі того часу. Був доволі важким для сприйняття, і тому фактично протягом цього всього часу він залишався надбанням істориків. Порівняти, наскільки відрізняються два тексти, сучасний першодрук можна. Поряд з перевиданими лежить і оригінал.
Читаєте з таким задоволенням про історію міста? Ну, дуже цікаво написано. Книга Григорія Ге може слугувати підручником для сучасних миколаївських політиків і чиновників, вважає ініціатор переведення Юрій Цьковський. Звернув увагу на те, що в історії нашого міста був період, коли зернова торгівля стала більш важливою, ніж кораблебудування, і використали потенціал, інфраструктуру флоту в нових умовах. Це не просто підручник місцевого самоврядування, це підручник для сучасного часу, коли місто шукає новий імідж, шукає новий бренд і нову місію освоює. У кінолекційному залі бібліотеки відбувається презентація видання, яку творчий колектив вже назвав книгою-подією. Не кожному пересічному городянину вдається тримати в руках рідкісну краєзнавчу книгу. Але є такий шанс ось наразі, коли здійснилось перевидання праці Григорія Миколайовича Ге. Говорили не тільки про монографію, а й про автора. Біографію Григорія Ге гостям презентації розповів автор книги про цього громадського діяча Володимир Щукін. Будемо говорити про людину непересічну. З такими людьми дуже непросто. З людьми талановитими, з людьми творчими. Його життя одночасно і типове, і нетипове. Григорій Ге – громадський діяч, письменник та історик. Писав театральні п'єси. Його історичний нарис став першою книгою, написаною на основі архівних джерел того часу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Фонди Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнились 31 роботою. Це картини сучасних єврейських художників, які присвячені Верещагіну. Протягом року Василь Верещагін мандрував Палестиною, де створив палестинську серію. Саме цей факт надихнув сучасних ізраїльських художників створити свою колекцію, яку вони і передали Миколаївському обласному художньому музею імені Василя Верещагіна до 175-річчя митця. Музей імені Василя Верещагіна з Ізраїльською спілкою професійних художників співпрацює з 2013 року. Тоді до музею передали першу роботу. У 2013 році я передала на прохання художника, який народився в Харкові, який навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова, Віктора Бриндича. Ця робота тут присутня, в гостях у Ребе називається. Протягом 5 років до фондів музею передали ще 6 робіт ізраїльських художників. Серед них – триптих Аркадія Острицького, присвячений Василю Верещагіну. Художник працював над ним понад рік. Він показав Верещагіна як такого художника, який належить всьому світу, не тільки нам. І він на фоні Самарканда, на фоні Жовтого моря, де він загинув разом з адміралом Макаровим, на фоні броненосця Петропавлівськ. Він намагався показати Верещагіна як світову постать в художній культурі, і у нього це вийшло. Верещагіна як світову фігуру в художній культурі, і у нього, по-моєму, це вийшло. Сьогодні Галина Подольська передала музею 24 роботи, які разом з тими, що подарували раніше, склали експозицію «Земля Ізраїлю» і Василь Верещагін. Всі вони на стінах холу закладу та займають частину зали на другому поверсі. Марія Савицька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулася презентація фотовиставки «Слави Посадай. Оголений букет». Експозицію у стилі ню презентували в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. В експозиції категорії 18+, представлено 36 фотографій. Слава Посадай працювала над ними 4 місяці. У фотосесії взяла участь 21 модель. Всі вони різного віку, статі. Фото виконані в кольорі. Розмір 60x90. Це все студійна робота, на відміну від того, що я дуже полюбляю локації. Я цього разу присвятила себе студійній зйомці. Провела там дуже багато часу в студії та задоволена результатом. Це історія, молодість, зрілість, любов, ненависть, втрата, досягнення. Тут все це є. І я вважаю, що ви, як уважні глядачі, все це побачите. Як стверджує фотохудожниця, в кожного фото є своя історія, яка підкреслюється кольорами, тінню та квітами. Я себе в цьому взагалі не представляю.
Я себе в цьому взагалі не уявляла. Для мене це було трохи щось на кшталт, а як же батьки? Вони мене сварити будуть. Боже, мати, батько, як вони це все побачать? Але потім, коли я прийшла і поринула в цю атмосферу, ну я не знаю. Слава, ось, ну не було таких обмежень того, що так от, яка фотографія буде не така. Вона намагалась підкреслити індивідуальність та особистість кожної дівчини. Одразу після відкриття фотовиставки відвідувачі розійшлися по залах. Для мене це щось нове. Я насправді вперше в нас на такій виставці. Цікаво дуже. Я знаходжу щось ось... Я завжди звертав увагу на жіночі тіла, як чоловік. А тут я більше дивлюсь на фотографію. Є щось таке, ось, ну, для мене дуже незвичайно було, дійсно. Переглянути експозицію у стилі ню миколаївці можуть до 27 травня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Такими подіями запам'яталася п'ятниця, 11 травня. А я прощаюся з вами та бажаю вдалого завершення дня.